На вулиці Ужгорода виїхав автобус, брендований розповідями реальних людей, які потрапили в рабство чи зазнали експлуатації. Місто долучилося до всеукраїнської акції «Тобою скористалися». Вона направлена на інформування громадян міста Ужгорода про ризики і небезпеки, пов'язані з явищем торгівля людьми. На жаль, дуже багато людей опинилося в вразливому стані, покинули свої домівки, залишилися без нічого. І дуже часто шахраї, злочинці, користуючись вразливістю людей, пропонують роботу, яка не відповідає достойної оплати праці, умов. І дуже часто люди, вірячи в такі хибні обіцянки, попадають в експлуатацію або ще гірше торгівлю людьми. У середині автобусу та на зупинках волонтери розповсюджують пасажирам інформаційні матеріали. В них зазначені історії людей, а також гарячі лінії, які працюють в Україні з питань протидії торгівлі людьми. Сьогодні стартувала інформаційна кампанія «Тобою скористались» за підтримки міжнародної організації з міграції та наших партнерів. В цьому буклетику ви можете дізнатись інформацію про протидію торгівлі людьми, а також про те, як безпечно подорожувати, мігрувати за межі нашої країни. Щоб за допомогою цього буклетику ви також можете зателефонувати на гарячу лінію, національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми 527, а також урядова гаряча лінія 1547. Організатори заходу розповідають, з часу Великої війни потенційні ризики експлуатації торгівлі людьми зросли. Люди, що отримали статус постраждалих, мають право на допомогу з державного бюджету. Цьогоріч ми вже маємо 15 таких осіб, це 14 осіб, це військовослужбовці, які перебували в полоні, повернулися з полону, і одна особа, яка постраждала від сексуального насильства. Багато ж у нас перебувало в полоні громадян, і ми доносимо цю інформацію про можливість отримання такого статусу, встановлення такого статусу. Для чого? Тому що людина, маючи цей статус, має право на допомогу з державного бюджету, це 9 тисяч, більше 9 тисяч, а також із нашої обласної програми «Турбота» 1000, тобто це якась фінансова підтримка. А також мають можливість отримання послуг з медичного забезпечення, з безоплатної вторинної правової допомоги. Під час спілкування з громадянами учасники акції спрямували свої зусилля і на те, як убезпечити людей від неприємних ситуацій. Головна така порада – це якщо ви підозрюєте, що людина, яка вербує вас кудись на роботу з якоюсь пропозицією або винаймати житло, ви підозрюєте, що не може все так бути гладко. Якщо це робота, навпаки, дуже оплачуватися із класним там якимось соціальним забезпеченням, варто задуматись. Я не кажу на 100%, що це можуть бути шахраї, але краще убезпечити себе і повідомити хоча б своїх близьких по номеру телефона, що ви тоді-то збираєтесь їхати на роботу таким-то автобусом. І ще рекомендую все ж таки зробити кілька копій своїх документів. Якщо ж ви потрапили в неприємну ситуацію, звернутися можна на гарячу лінію 527. Консультацію фахівці надають безкоштовно та конфіденційно.